Сьогодні 5 годині 11 хвилин надійшло повідомлення відповідальному черговому про те, що в квартирі житлового будинку за адресою проспект Шевченка 9, квартира 101, стався вибух. Виїхали на місце події служби, це поліція, ДСНС, швидка допомога. В ході розслідування було встановлено, що на даний період часу в квартирі перебувала жінка з малолітньою дитиною та її чоловік, який, ну, скоріше всього, розбирав запал навчальної гранати. Запал вибухнув, чоловік отримав пошкодження руки, але від госпіталізації відмовився.